все для армії, все для перемоги. На базі видавництва «Чорномор'я», що знаходиться за адресою площа Бориса Дерев'янко, 1, вже 13 днів поспіль волонтери плетуть маскувальні сітки для потреб Збройних сил України. Співорганізатор волонтерського центру каже, що почали працювати ще 24 лютого в штабі на вулиці Маразлівській, 14А. Однак через збільшення попиту на сітки та великої кількості бажаючих допомагати армії довелося розширитись. Як це все почалося? Спочатку ми плели сітки на Маразлівській, 14А, а ми там плели з самого початку війни, перші два дні, і потім згодом ми зрозуміли, що дуже велика кількість заявок від Збройних сил України, від територіальної оборони, і там дуже було маленьке приміщення, ми поспілкувалися з керівництвом видавництва, вони сказали, так, добре, можете тут працювати. І з третього дня війни ми вже почали тут плести сітки. Перший день у нас працювало 20-30 людей, сьогодні в нас в день працює близько 200-250 людей. На сьогоднішній день ми допомагаємо, напевно, три основні речі. Перше – це маскувальні сітки. В день ми плетемо десь 7-8 сіток. За весь період роботи ми вже відправили, сплели більше 50 маскувальних сіток. У штабі організації зізнаються, що відкриті для всіх бажаючих, адже потреба у людському ресурсі завжди існує. Заняття знайдуть для всіх. Хтось може нарізати тканину, інші – плести сітки. Крім того, потрібні і матеріали. Одеситів закликають приносити риболовецькі сітки з розміром клітинок 40x40 або 50x50 мм. Тканину просять приносити болотного, зеленого та коричневого кольору. Можна приносити сітки, у нас критична потреба в них – це сітка Дель, називається 40x40 мм клітинка, вона капронова, і ми цю сітку професійно її тут розрізають, бо насправді це ювелірна робота, її правильно розрізати, ми вішаємо і вони плетуться. Також можна приносити тканину, це тканина болотяних кольорів, тобто це зелений, це коричневий, але ні в якому разі не синій, не чорний і не яскраві кольори. Тих, хто ніколи не мав справу з плетінням маскувальних сіток, швидко навчать. Я також вирішив долучитися до цієї справи. Спершу не виходило, однак з часом опанував техніку. А ви мені кажіть, можете як? Отак само зробити. Ага, давайте, да. Тоді я починаю звідси, ні, правильно? Звідси починаєте. Так. Наступний крок, як мені її зав'язати? Два рази. Двійним вузликом. Двійним вузликом, так. Ага. Так, так, так. Ага. Далі куди ми йдемо? Тепер оцю клітиночку заплітаємо. І протягуємо сюди, так? Ага. Так. Оп. Да. Трошки. Да. І цю заплітаємо. Тепер сюди. Ага. Вниз, так? Підниз. Ні, зверху. Зверху, ага. Якщо вийшли знизу, то, ага, то зайшли сюди, вверх. І да, так, потрошки. Я зрозумів. Серед дорослих у видавництві «Чорномор'я» можна зустріти і малечу, яка також долучилася до корисної справи. Для них плетіння сіток – досить цікаве та пізнавальне заняття. Скажи, як давно ти вже плетеш сітки маскувальні? Чи подобається тобі взагалі? Так, нравиться. Я вже кілька днів сюди хожу підряд. Скажи, як швидко ти навчився це робити? Тому що от я тільки що спробував, то так, спершу складно. Тобі як? Десь за 10 минут там. А покажи, як ти це робиш? Так, тобто спочатку вузлик, так? Так. А далі як? Можна отак вниз, а можна отак. Ну, зараз нам треба отак, так як я тут вже почав. А як краще буде? Без різниці. Як ти так навчився? Мама допомагала вчитися. Ну, молодець, бажаю тобі успіхів. Зазначу, що маскувальні сітки використовуються для прикриття військової техніки та інженерних споруд від різних методів розвідки супротивника. Невдовзі сплетені сітки у видавництві «Чорномор'я» будуть захищати наших військових. Василь Базавлук, Олексій Прокопенко, телеканал «Репортер».